Пам'ятаєте цю малечу? Вони були такі крихітні. Поставили оці дошки, щоб вони не вивалювалися крізь брати, які вони були малесенькі. Це мамочка їхня. Їх було 8. Ось так вони підросли. Подивіться, які вже. Їм по 3 місяці. Я дуже хочу, щоб вони всі були домашніми чим швидше. Лізуха така, лізуха така. Ось які лізюні такі малі. Хай вам щастить, малеча. Хай вам, хай тобі щастить, що ти теж була домашня. Ти молоденька собачка ще. Хай у тебе все буде добре. Була сім'я, щоб обов'язково, щоб була сім'я. Так? Правда? Хай вам усім щастить. Лисенята, ви такі чудові, отакі чудові, отакі. Просто неможливо погляд відірвати. Які ви солодкі, які ви такі малята дійсні. Ти чудова теж. Так, ти охороняєш своїх діток, я знаю. Їх було 8. 4 вже в сім'ях. І 4 тут залишаються. Це не годиться.